я думаю, що з ближчим часом і комендант міста, і області окреме буде розпорядження, доручення щодо перепровірки, що це за автомобілі, відки вони беруться, тому що я не впевнений, що це всі військові. У нас багато хто просто одягає форму без знаків опізнавання, просто катається. Ми це перепровіряємо, слідство це перепровіряє, а ми хочемо додаткові заходи, перепровіряти, що це за машини. Ну і, звичайно, буде звернення відповідних до командуючих для того, щоб вони систематизували і навели порядки щодо використання цього транспорту в місті. А те, що підпалюють, звичайно, це робиться, диверсійні моменти робляться для того, щоб показати, дестабілювати ситуацію, те саме, що через електроенергію. Що тут комусь вигідно сказати, що хтось продає в Румунію, хоча ми її купуємо від для затвердження, а комусь підпалити дві машини. Ви ж дивіться, машина ще не догоріла, вже всі телеграм-канали показують. І більшу частину ми отримуємо саме з каналів ворога, наших, які все бачать і знають. Тобто ми розуміємо сьогодні, хто замовник цих всіх підпалів, тому що ми з їх телеграм-каналів швидше знаємо за підпал машини, чим ви реагуєте на це.